Боремель – непримітне середньостатистичне село на історичній Волині. Всі ті ж вулички, звичайні хатинки та заклопотані буденними справами люди. Однак це хибне враження. Старовинна церква, яка проглядається далеко з берегів Хрінницького водосховища, та різні тутешні архітектурні дрібниці повертають у минуле. Приблизно 200 років тому у Боремлі гостював сам король Речі Посполитої. Його дуже вразив помпезний прийом та місцевий уклад. Це й не дивно, адже садово-палацовий комплекс Францішика Любомирського вважався одним із найкращих у регіоні. Тут росли рідкісні у світі види рослин, а дехто згадував і про мавп як частину своєрідного зоопарку. У результаті тодішній господар отримує від короля дозвіл на проведення щорічних ярмарків та багато інших привілеїв. Археологічні експедиції, що декілька років поспіль працюють поруч водосховища, свідчать, дана місцина віддавна цікавила людей завдяки сприятливому географічному положенню. Берег річки, прісна вода та інші обставини створювали всі необхідні умови для життя представників давніх культур декілька тисяч років тому. Зокрема, кілька років тут проводив розкопки Денис Никодимович Козак, зокрема, в урочищі Хрінники. І ось вони знайшли досить цікаві знахідки, які сягають приблизно 4-го тисячоліття до нашої ери. Відповідно, це досить багата історія і свідчить про те, що з давніх давен тут проживали люди. Археологи знайшли у Боремлі залишки давньоруського поселення. На жаль, цей період мало досліджений вченими нині. Відомо лише, що залишки городища відносяться до 8-9 століття. Офіційну ж історію нинішнього села літочислять від першої писемної згадки. Хоча тут не все так просто. Про Боремель є дві, можна сказати, перших згадки. Одна стосується 1100 року, друга 1366 року. Частіше зустрічається якраз саме згадка 1366 року, але в деяких джерелах мені вдалося зустріти все ж таки згадку 1100-го. Сам Боремель має дуже вигідне і географічне положення, і я би так сказав, економічно вигідне положення для торгівлі, тому місце вибрано не випадково. Сам ландшафт, природа, наявність природнього захисту городищ, воно якби саме готувало це місце для досить визначного поселення. Звичайно, це не було місто за сучасними мірками. Проте розвиток торгівлі за рахунок річки Стир та наявність оборонних мур підтверджують його значимість та економічну могутність. Його ставлять в один ряд з тодішнім Дубно та Олеськом. Спочатку давньоруське поселення мало назву Боремль. Її краєзнавці пов'язують з особою – Боремир, що означає «миролюбивий, великий, славний боєць, воїн». Давні люди часто називали міста – іменами їхніх власників. Незабутній слід в історії села лишають татари. Донині збереглося багато переказів та легенд про їхні спустошливі набіги та зухвалу поведінку. А ще два кургани нагадують про жертв середньовічних терористів. Татари приходили на Волинь за ясиром, брали в полон мирне населення та забирали з собою у рабство. Одного разу у Боремлі зупинився обоз, що рухався на схід. Ординці шукали нових жертв. Ординцям попали в руки молода дівчина Текля і її дідусь Йосип. Вони все допитували їх, де знаходяться інші, щоб ті виказали, мучили, але ті своїх не видали. Тоді ординці їх вбили. Коли провели облаву по навколишніх, по навколишній місцевості знайшли інших людей. Але люди просто так не хотіли здаватися в полон, і відбулася кривава сутичка, внаслідок якої ординці побивали всіх місцевих жителів. Ну і пізніше, коли вони пішли, хто залишився в живих, поховали їх в двох курганах. Згідно із легендою, в одному поховали жінок, а курган назвали на честь святої Теклі. Інший з тілами чоловіків носить назву святого Йосипа.
У 19 столітті на їхньому місці встановили постаменти, які нагадують про злочини татар донині. У 60-х роках радянська влада планувала розчистити ці насипи. Проте, коли трактор натрапив на людські кості, роботи припинили. Багато боремельських легенд стосуються таємничих підземних ходів, які сполучали населені пункти. Люди постійно боялися загроз нападів ворогів, ординців і будь-яких інших агресорів, тому для того, щоб зберегти своє життя і непомітно втекти від ворогів, завжди будували підземні ходи. Ось залишки ймовірних ходів, якими, за іншими переказами, графи Чацькі пронизали село, сполучаючи власне помешкання з костелом, садом та іншими спорудами. У другій половині 18 століття Боремель стає резиденцією Францішика Чацького. Тут поляк не тільки розбудовує розкішний садово-палацовий комплекс, що вражає своєю вишуканістю, але й дбає про розвиток містечка та опікується долею громади, незважаючи на релігійні та інші переконання. Парадокс, але така поведінка цілком відповідала тогочасному образу польського шляхтича. Палац та сад навколо розташовувався приблизно на цьому місці. Перед його побудовою шляхтич руйнує церкву, що заважала екстер'єру комплексу. Після цього родину Чацьких спіткало не одне горе. Кажуть люди, що в нього почали помирати діти. Одне за одним діти помирали. І тоді оце надзвичайно важлива річ, хотіла би підкреслити, бо католик побудував православну пам'ятку. Католик побудував православним. Він побудував цей п'єдестал «Ісус Христос під Христом». Цей п'єдестал немов імітує ікону «Ісус Христос Боремельський» зі зруйнованої дерев'яної церкви. Надписи на ньому документально свідчать про час появи пам'ятки та бажання шляхтичів спокутувати власну провину. Ось фрагмент з написаного в перекладі з польської. «Знемагаючому під Христом Спасителю світу після чудотворного явлення через 20 років колись на цьому місці, де стояла невелика дерев'яна церква, Францішек і Кунігунда з Сангушків, чацькі охоронники маєтків тутешніх, дідичі з малолітнім своїм потомством Домініком, Мар'яною і Теклею, на вічне вшанування і подяку за пізнання милості, гігант цей заклали і встановили в 1786-му у вересні місяці». Саму ж ікону переносять до новозбудованого храму. Резиденцію Францішика Чацького згадують як фешенебельний палац із цікавим садом. Зокрема, до архітектурного комплексу входило приблизно 50 кімнат, багата картинна галерея та одна з найбільших на Волині бібліотек. Місцеві жителі і тутешні слуги боялися ходити в сад, де жили мавпи. Вони викликали подив, а подекуди і справжній жах. Ось як згадував про сад Чацьких краєзнавець у 19 столітті. Сад этот составлялся из оранжерейных растений и деревьев. Кругом этих экзотических растений расставлены были в длинных корытах, наполненных землей туземные цветы различных сортов и составляли чудную гирлянду. Там же в проволочных сетках, устроенных незаметным образом при деревьях и цветах, порхали, резвились и пели различные певчие и заморские птицы. До розбудови навколишнього середовища, парку, який існував біля Боремля, долучився відомий архітектор Міклер, Діонісій Міклер, який за походженням був ірландець, мав садівний, ну, він займався садово-парковою архітектурою. І багато проєктів робив на теренах Речі Посполитої, і на Волині зроблено їм було не один десяток парків. Боремельська садиба, палац з парками, він дійсно був одним з таких найкращих. Бо я думаю, якби він був другорядним, то на цих місцинах не приймали би польського короля. До польського повстання у 19 столітті Боремель переживає найуспішніший період свого розвитку. Щороку тут проходять ярмарки. Чацькі допомагають місцевій громаді, зокрема виділяючи кошти на побудову церков та інші проекти. Однак
російська влада не подарує участь шляхтичів у виступі проти царя. Чацькі, які проживали в Боремлі, були родичами з тими чацькими, які володіли Порицьком. Ну і відомим діячем Чацьким, який пізніше уславився тим, що він був засновником Кременецького ліцею. Оця просвітницька ідеологія, яка панувала в цьому середовищі, вона дуже добре відображає намагання от такої, як би сказали, просвітницької шляхти по розбудові палаців і парків в своїх садибах. В 1831 році власники маєтку теж прийняли участь в польському повстанні проти царату. І по закінченні цього повстання маєток прийшов до руйнації. Через декілька років потому художник Наполеон Орда, який подорожував Волинню, зафіксує руїни легендарного палацу. У 19 столітті Боремель з міста перетворюється на село. Окремо варто згадати про костел, побудований Чацьким, що зруйнували росіяни разом з палацовим ансамблем. Була спроба відбудови костелу в 20-х роках, тому що існують фотографії 1925 року. Але знову ж доля, як кажуть, склалася трагічно для цих пам'яток, тому що костел був зруйнований по війні, перетворений був на клуб частково, пізніше в 50-х роках прийшов до руйнації, його розібрали і від нього фактично не лишилося й сліду. Нині про Чацьких та найуспішніші часи у минулому Боремля нагадує Свято-Троїцька церква, що вціліла до наших днів. Шляхтич, що спочатку зруйнував стару церкву, згодом допомагає місцевій громаді побудувати нову. Нині це одна із найцікавіших архітектурних пам'яток історичної Волині 18 століття.